В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! Зекономлені кошти на свої рахунки отримають у березні жителі області, котрим призначили субсидію на опалювальний сезон 2018-2019 років. Про це повідомив начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. За його словами, обмежень щодо максимальної суми заощаджень немає. Хто отримає кошти та як відбуватиметься процес перерахунків, дізнавалась Вікторія Зелінська. Хмельничанка Ольга Березюк – пенсіонерка. В квартирі проживає з дочкою та внуками. Отримувала субсидію впродовж 3 років на суму до 1500 гривень. Проте в лютому у пільгах їй відмовили. В лютому місяці були зобов'язані надати ще субсидію, так як за такі кошти, які ми отримуємо, ми не можемо щоб сплачувати повністю все за квартиру. Якщо в лютому надали б мені субсидію, оплату за субсидію, я, звісно, би далі старалася трошки економити. Ті, хто отримав субсидії на лютий місяць, зекономлені кошти зможуть забрати, починаючи з 12 березня. Про це розповідає начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. Заощадження держава сплачуватиме готівкою, якою можна розпоряджатись на власний розсуд. В березні місяці при оплаті за житлово-комунальні послуги громадяни, які отримують субсидію, мають в повному обсязі сплатити фактичну вартість спожитих послуг за лютий 2019 року з урахуванням суми призначеної субсидії. Тобто, якщо вартість цієї послуги, певної послуги, була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. На Хмельниччині субсидію отримують 140 тисяч осіб, додає Вадим Маруняк. З них 97 тисяч – пенсіонери та 43 – субсидіанти непенсійного віку. Отже, якщо ви пенсіонер, то зекономлені кошти отримаєте разом з пенсією. Іншим з 12 березня потрібно звернутися в Ощадбанк з паспортом та ідентифікаційним кодом. Вам відкриють рахунок, на який будуть надходити заощадження. Це кошти субсидії, яка була надана у лютому місяці. Тобто, якщо громадянин має оплатити житлово-комунальні послуги в березні місяці, як правило, він оплачує їх спожиті житлово-комунальні послуги за лютий, тому саме і ця сума, він отримує суму субсидії у березні і, відповідно, вже може самостійно, скажімо так, визначити повний обсяг плати і, відповідно, цими коштами заплатити за житлово-комунальні послуги. Субсидіанти отримають письмову інформаційну довідку про кількість нарахування субсидій за минулий місяць. По-перше, це є реальний грошовий ресурс. По-друге, це те, що я сказала, що є стимул до енергоощадливості. Тобто не відкривати квартирку, щоб виходило тепло. Держава компенсуватиме заощадження щомісячно. Наприклад, у березні за лютий, у квітні за березень. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. Зниження захворюваності на грип та ГРВІ спостерігається на Хмельниччині. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ Лариса Калінер. За її словами, станом на 25 лютого в області зареєстровано 7785 випадків звернення до лікарів зі скаргою на вірусні захворювання. Через грип та ГРВІ в області на вимушених канікулах перебувають учні 5 шкіл області – Гуманецької, Летичівської, Маківської, Грицівської та Ярмолинецької. Вимушені канікули тут розпочалися 5 лютого, каже заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької області Тетяна Дупляк. Та додає, найближчим часом діти відновлять навчання. Поліцейських службових собак тепер оглядатимуть та лікуватимуть у власному ветеринарному кабінеті. Облаштували його на території кінологічного центру управління Національної поліції Хмельницької області. Як виглядає ветеринарний кабінет та чи дотримались працівники кінологічного центру усіх вимог, дізнавалась наша знімальна група. Записую, тут має бути 45. Це кабінет ветеринарної медицини для поліцейських собак. Тут є операційний стіл, апарат ультразвукової діагностики, механічні та електронні мікроскопи, каже начальник кінологічного центру Головного управління Національної поліції Хмельницької області Олексій Дяк. Коли відбувалося відкриття кінологічного центру, було одним із пріоритетів – це створення
клініки для національної поліції, для Хмельницького, для кінологічного центру, щоб ми могли своїх тварин, собачок обслуговувати самі. Тварини вже наші всі перевірені, запрошували Чумакова, професора Кирила Анатолійовича, спільно з нашим ветеринарним лікарем. Вони обдивилися всіх тварин, кому було потрібно, зроблено УЗІ. У хворих тварин не виявлено. Інспектори кінологічного центру, що у Хмельницькому, будуть здобувати освіту первинного огляду та догляду собак, розповідає заступник начальника головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Вадим Матвійчук. Собак оглядаємо на нещодавно купленому апараті УЗІ, який, за моєю інформацією, мабуть, єдиний в Україні, саме в кінологічному центрі. Крім цього, собак оглядають в новоствореній хірургічній кімнаті, де також придбано нове обладнання. Крім цього, через декілька днів кінологи ГНП Хмельницької області разом з професором Чумаковим відправилися в зону проведення операції об'єднаних сил для огляду собак. За словами Олексія Дяка, незабаром вирушать в зону операції об'єднаних сил, аби лікувати поліцейських собак там. Та додає, для цього обрали міський автомобіль, аби в ньому розташувати медичне обладнання. Це вперше буде такий виїзд. Вперше будемо оглядати тварин в зоні операції об'єднаних сил. Службова собака, яка патрулює вулиці, попадає на злочинця, який може поранити її ножем. І часу доставити до спеціалізованої ветеринарної установи в обмаль потрібен кабінет, операційна і ветеринарний лікар чи освіта ветеринарна в кінологу для того, щоб надати першу необхідну допомогу. Я вважаю, що в Хмельницькому взагалі це перший такий, як я бачу, кабінет, і стіл, і УСД-апарат, і всі умови для цього є. Вікторія Бондар, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Свято весни відбудеться 3 березня у Хмельницькому парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. Про це повідомила директор Центру національного виховання учнівської молоді Валентина Рогатюк. За її словами, у парку облаштують фудкорти та ярмарок. Завершить свято вечірка із діджеєм Зоїн. Взагалі, самі заходи розпочнуться у святкування о 13:30 на центральній сцені у парку Чекмана, де буде працювати на цій сцені управління освіти, колективи управління освіти і управління сім'ї і молоді і спорту. Знову ж, традиційно о 15:00 традиційно буде відкриття свята, розпочнеться театралізоване дійство. Саме ми розпочнемо театралізоване дійство наше із виступів фольклорних колективів та ведення кривого танцю. Кривий танець візьме свій початок саме від центрального входу у парк Чекмана. За словами Валентини Рогатюк, цьогорічний кривий танець є родзинкою заходу. У ньому братимуть участь велика кількість людей. Будуть колективи, хореографічні колективи, фольклорні колективи міста Хмельницького. Також колективи молодіжного центру і директори позашкільних навчальних закладів міста Хмельницького. Кривий танок буде рухатися в сторону центральної сцени парку Чекмана по центральній алеї. Роботи сучасних авторів декоративного розпису представили сьогодні на виставці «Традиція Made in Ukraine» в Хмельницькому обласному художньому музеї, розповідає старша наукова співробітниця закладу Людмила Сковерко. За її словами, на експозиції зібрані картини 11 професійних та самодіяльних майстрів з Поділля, південної та західної частини країни. А у нас саме у експозиції представлені розписи народних майстрів з Петриківки Анни та Василя Соколенків. Вони безпосередньо проживали, навчали,
зокрема, Василь Соколенко навчався, а потім і працював в Петриківській школі народного розпису, а його дружина Анна вже була як домогосподарською, такої професійної освіти не отримала, проте вона все життя працювала з близькими до петриківських розписів. Є розписи Зої Пасічної і Марфи Тимченко. Їхні роботи також представлені в нашій експозиції. Щодо Самчиківського розпису, то представлені роботи Бориса Шнайдера і Олександра Пажимського. За словами Людмили Сковарко, експозиція відбувається в рамах оголошеного в музеї року Українського декоративного музею. Переважно це 80-ті роки, тому що колекція декоративного розпису формувалася тоді, коли був заснований музей. Оскільки коли заснували музей, постало питання, потрібно формувати фонди. І збирали декоративно-прикладне мистецтво. Того часу їздили по майстернях додому до художників і закуповували, чи художники вже дарували роботи. Виставка триватиме у музейній галереї «Квартира» до 31 березня. Вихованці Нетішинського гірського клубу «Вершина» зараховані до резерву збірної України зі скелелазіння. Про це повідомив їхній тренер Олександр Веремійчук. За його словами, у клубі нині займаються 35 вихованців віком від 6,5 до 18 років. Зараз не готуються до чемпіонату Європи, будуть збори в Києві. І в червні, це буде травень місяці, це буде в Австрії чемпіонат Європи. А в серпні буде чемпіонат світу, який буде приходити в Італії. Тож двоє наших дітей клубу, яка вершина, це Петько Катерина, майже кандидат мастера спорту. Приймати буде участь, плануємо приймати участь в чемпіонаті світу. І Нікітіна Вікторія Сергіївна, теж перший розряд, дорослий. За словами Олександра Веремійчука, його вихованців постійно запрошують на різноманітні чемпіонати України та Європи, де вони займають призові місця. Троє з них – чемпіони України. Діти, які у нас тренуються, вони виступають на чемпіонаті України і постійно займають призові місця. Буквально тиждень тому назад наші дівчата в Харкові взяли перше місце на складність. І третє місце теж на складність, і третє місце на швидкість. Буквально місяць тому в Кам'янець-Подільському проходив чемпіонат України по булдингу. Наші дітки старшого клубу четверо попали в фінал, що було дуже приємно спостерігати. І перші і другі місця були за нашим клубом «Майка Вершина» місто Нетішин. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!